День молоді, який у Тернополі святкували цілий тиждень, позаду. Міська влада зібрала найактивніших представників молодіжних організацій, аби подякувати їм, а також вислухати побажання та пропозиції щодо проведення свята наступного року. Ідеї наступних святкувань молоді люди обдумують. А от про те, як долучились до цьогорічних святкувань, розповідали з радістю. Разом з нашими організаціями, з файним містом і Айсек, організовували студентський квет на знання міста, також кіно під відкритим небом, вуличний університет. І останнє, що ми зробили, це було круглий стіл на тему самоорганізація молоді в різних країнах світу. Це разом з організацією Айсек, на якій учасниками круглого столу стали студенти із 7 країн світу. Я не можу сказати, що саме мене нагородили. Я думаю, що нагородили мою громадську організацію, оскільки багато людей працюють. Можна сказати, що тільки я одна працюю. У нас є 15 членів, які активно працюють, які можуть працювати, які щось роблять для цього, для міста навіть.